орден, пока она приходится. Может, так, що вони засадять Горбачова, вони отримують орден, якісь інші, або герої України. Але ми не допустимо це, шановні. Я прошу врахувати те, що зараз з'явилися поручителі, які мають при собі заяву, письмове зобов'язання про взяття Горбачова на особисту порушення. Я прошу врахувати, що після спливу певного проміжку часу до судового розслідування і судового розвитку, навіть обґрунтована підозра вчинення злочину не може бути єдиним виправданням тримання під вартою обвинувачення. Суд має право при продовженні, суд зобов'язаний при продовженні запобіжного заходу зазначати в рішеннях наявність інших підстав або інших ризиків, окрім тих, які зазначалися в попередньому рішенні, і окрім тих, які зазначалися на стадії досудового розслідування. Прокурор посилається на те, що на рішення Харченка проти України є логіка проти України, про те, що тримання під вартою не може, може бути виправдано тільки за наявності конкретного суспільного інтересу. Але якщо продовжити цей пункт рішення ЄСПЛ, в якому зазначено, що не може бути після певного впливу певного проміжку часу, а навіть обґрунтована підозра буде виправданням для тримання під вартою Горбачова. Відповідно до частини 3 пункту 5, частини 3 пункту 5 конвенції з прав людини, це права позиція ЄСПЛ, яка викладена в пункті 60-му, в рішенні ЄСПЛ після ЄСПЛ проти України.